Доброго всім сонячного весняного дня! Ми учні Бодоклянського навчально-виховного комплексу втілюємо екологічний проект «Азбука безпечного довкілля». Кожен клас вибрав собі тему до душі. Навіть батьки вихованців дитячого садочку виробили іграшки із вже непотрібних речей, із пластикових бутилок, дисків. А ми, учні 6 класу, працювали над проектом «Стильні речі з поліетилену». Скільки ж чого збирається кожного у смітті, але із нього можна зробити різні речі. А ось килимок, який ми зробили, ванну кімнату, стильну сумочку, а ще іграшки, павука, гусеницю та свинку. А погляньте, які чудові костюми та аксесуари ми виготовили із поліетиленового пакету. Ми вчимося жити за принципом. Збережемо.